Нещодавно мешканці американської столиці дізналися, що у їх місті найвищий по країні показник зараженості ВІЛ-СНІДу. 3% жителів Вашингтона є ВІЛ-інфіковані або хворіють на СНІД. Рівень захворюваності тут перевищує навіть показники деяких африканських країн. Медики називають ситуацію вкрай небезпечною і звинувачують владу міста в ігноруванні причин поширення епідемії. Проблема ще й у тім, що 80% інфікованих – це афроамериканці з найбідніших кварталів Вашингтона. Як справи? Як почуваєтесь? Почуваюся чудово. Едвард – один з 15 тисяч ВІЛ-інфікованих мешканців американської столиці. Про те, що він є носієм смертельного вірусу, Едвард дізнався 20 років тому. Мені здавалося, що у мене венерична хвороба – сифіліс, а коли зробили аналіз крові, виявилось, що я заражений ВІЛом. Сьогодні показники ВІЛ-СНІДу у Вашингтоні вищі, ніж у будь-якому іншому місті США. Згідно з останніми даними, кожен 20-й мешканець столиці є ВІЛ-інфікованим. Це невідкладна проблема і вимагає невідкладної розв'язки. На мій погляд, називати це надзвичайним становищем применшує серйозність проблеми. Представники влади складають вину за високий рівень ВІЛ-СНІДу у столиці на поведінку окремих груп – гомосексуалістів, проституток, наркоманів. Перебуваючи під впливом алкоголю чи наркотиків, ви не думаєте про презерватив, ви не думаєте про безпечний секс. Вам все байдуже. Така поведінка дуже поширена. Найбільше страждає негритянська громада міста. Майже 8 з кожних 10 випадків захворювання на ВІЛ-СНІД припадає на афроамериканських чоловіків, а 9 з кожних 10 інфікованих жінок – це афроамериканки. Багато людей з етнічних меншин досі не можуть повірити, що можуть захворіти. Вони думають, що це недуга, на яку хворіють виключно білі чоловіки – гомосексуалісти. А це дуже далеко від правди. Пернел Вільямс працює у центрі імені Мекса Робінсона у Вашингтоні, що проводить безкоштовні аналізи на наявність ВІЛ-СНІДу. Центр знаходиться у районі, заселеному переважно афроамериканцями. Рівень захворювання тут дорівнює показникам у країнах Африки. За словами Пернела, сьогодні все ще існує стигма, яка асоціюється із хворобою і через яку багато людей уникають тестування. ВІЛ – серйозне захворювання, але це не смертний вирок, тому я заохочую людей проходити тести. Пернел вірить, що важливими запобіжними факторами є вчасне тестування, поширення практики використання презервативів і програми обміну шприцями. Якщо ми зможемо змінити речі тут, у цьому районі, на цій вулиці, у цьому місті, то відлуння цього може допомогти усій країні. І фактично ми можемо допомогти всьому світу позбутися ВІЛ-СНІДу. Деякі експерти вказують на неадекватну реакцію міста на епідемію ВІЛ-СНІДу. Немає магічної кулі, бо ж ви говорите про питання, з яким пов'язані стигма, дискримінація, сексуальність, статева поведінка, споживання наркотиків, убогість. Це дуже складна ситуація, яка сприяє епідемію ВІЛу у Вашингтоні. Отож, не можна боротися з одним аспектом проблеми, необхідно боротися з усіма аспектами. Єдине інше американське місто, яке мало такі високі показники, як Вашингтон сьогодні, це Сан-Франциско у 90-х роках. Інформацію про цю та інші програми «Голосу Америки» ви можете знайти на електронній сторінці за адресою www.golosus.us.